Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських військових поранені на сході. Наразі вони в лікарні, один із них у тяжкому стані. Загалом минулої доби ворог 5 разів порушив режим тиші. У бік Авдіївки незаконні збройні формування били з автоматичних, станкових, протитанкових гранатометів. Неподалік Широкіного застосували великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. А поблизу Піщевика українські захисники зафіксували ворожий безпілотник, з якого противник скинув боєприпаси. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Ну, надалось буквально півчаса, що ви самі слышали, вогні прилетіли по сусідах. Ви самі чули, там, мабуть, штук 8-9. Воги – це гранати з автоматичного гранатомета, якими ворог цілив по армійцях просто перед нашим приїздом. Така зброя в умовах позиційної війни дуже ефективна. Ці боєприпаси точно влучають в окопи і перелітають бліндажі, немов оминаючи захисні споруди. Але армійців якоюсь мірою рятує погода. Зараз сніг і видимість погана, і вітер. Це передові позиції неподалік окупованої Горлівки. І тут, і взагалі по всьому фронту ситуація після раптового загострення з неділі на понеділок дещо стабілізувалася. Стріляють менше, але все ж стріляють. Сильних не було, так тільки там одна черга була з кулемета в нашу сторону, а так взагалі так поки тихо. АГС вони використовують, це пару разів у нас були ситуації, коли прилітало так само і людям вдома. Але ну, так невеличка черга, там 5-10 пострілів, а так загалом тільки маленькі калібри використовують. Існує інша загроза. Місцевий степ, прорізаний глибокими ярами і посадками. Тож є ймовірність підходу ворожих диверсантів. З одного боку, перетинати під час хуртовини лінію фронту не надто приємно. З іншого, така погода обмежує видимість. У нас тут так само є низина, куди вони можуть пройти. Оце ми так контролюємо. І завжди у нас спостереження ведеться цілодобово, так само все контролюється. І спостерігаємо, щоб десь не упустити момент, тому що можна мати проблем. Тобто ландшафт непростий? Ну так, да, трошки є місцевість така, вона дуже, блін, рівнина погана виходить. У нас там є така прогавина, що дійсно, якщо там туди зайти, там видно не буде. Нерідко з того боку чути гуркіт ворожої техніки, кажуть вояки. Найімовірніше – бронемашини піхоти. Супротивник їх поки що не застосовує, але, вочевидь, постійно тримає на поготові. Чуємо техніку час від часу, якщо ввечері десь тихо, голосна музика починає грати в сіряку, прикривають шум бег. Бехи ганяють. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Равун та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Про врегулювання конфлікту на Сході сьогодні говоритимуть радники і лідерів країн Нормандської четвірки. Зустріч проанонсував президент Володимир Зеленський напередодні ввечері у черговому зверненні. А ще закликав спокійно ставитися до рішення окремих країн вивести дипломатів з Києва. Ми працюємо, аби якомога швидше відбулася зустріч 4 президентів задля майбутнього настання миру в Україні. Звісно, рожевих окулярів немає. Дитячих ілюзій немає, все непросто, але є надія, спокій, витримка і робота 24/7. А отже, буде результат, а отже, буде і мир. А те, що деякі країни вивозять частину своїх дипломатів, ще зовсім не означає неминучу ескалацію і є тонкощами складної дипломатичної гри. Разом з партнерами ми працюємо спільно, діємо єдиною командою. Джо Байден підтвердив готовність Сполучених Штатів запровадити особисті санкції проти Володимира Путіна у разі вторгнення російських військ в Україну. Американський президент впевнений, що саме Путін відповідатиме за можливу активізацію російсько-українського конфлікту, що саме він ухвалить остаточне рішення. І що зараз навіть найближче оточення керманича РФ не знає, чого очікувати. До цього часу жодні санкції Заходу щодо Росії не поширювалися персонально на її президента. Будуть масштабні економічні і політичні наслідки, якщо він наважиться на вторгнення. І це також змінить весь світ. Бо якщо він справді почне наступ усіма тими силами, це буде найбільше вторгнення з часів Другої світової війни.
Попередили Вашингтоні і Білорусь. Якщо та дозволить використовувати свою територію для нападу на Україну, то зіткнеться зі швидкою і рішучою відповіддю з боку Сполучених Штатів і їх союзників. Про це заявив офіційний представник Держдепартаменту США Нед Прайс. Напередодні до Білорусі прибула значна кількість російських військ, нібито для навчань. 300 джавелінів уже в Україні. Літак з протитанковими ракетними комплексами зустрічали в Борисполі представники вітчизняної Міноборони, а також делегація посольства США в Україні. Усього бортом доправили 79 тонн озброєння. Це частина пакету військової допомоги вартістю $200 мільйонів, яку Сполучені Штати надають Україні. За словами тимчасової повіреної у справах США Крістіни Квін, у разі загострення ситуації Вашингтон готовий підтримати Україну ще більше. Травмовані троє мітингарів і 18 поліцейських. Порушені два кримінальних провадження. Так, напередодні закінчилися протести ФОПів під стінами Верховної Ради. Уже два місяці підприємці фактично беруть в облогу парламент. Виступають проти запровадження касових апаратів. Аж раптом на мітингу з'явилися нові обличчя – працівники IT-сфери. Чого вони вимагали від влади, розкаже Карина Вакарєва. Наряди поліцейських, перекриті вулиці, звуки дудок та гучна музика. Підприємці зустрічають нардепів. Головна вимога – відтермінувати запровадження касових апаратів. Серед протестувальників і Тарас. Щоправда, прийшов він з іншою вимогою. Близько 10 років чоловік працює в IT-сфері. Податки сплачує як ФОП третьої групи. Ми заробляємо тут. Ми, що саме головне – витрачаємо тут, запускаючи гроші в вітчизняну економіку, купуючи товари та послуги вітчизняного виробництва. До таких працівників, як Тарас, у парламентарів забагато питань, а саме щодо форми працевлаштування. Відомі такі кейси в IT-компаніях. IT-шників не беруть у штат як найманих працівників, а укладають з ними договори як ФОП, як з ФОПами, тобто реєструють їх ФОПами третьої групи. І на сьогоднішній день ФОПи третьої групи платять 5% податок єдиний від обороту. Ну, ще дуже, насправді, велике податкове навантаження. І окремо сплачують за себе єдиний соціальний внесок. Через це держава недоотримує мільярди, бо ФОПи третьої групи працюють на спрощеній системі оподаткування. У Раді ж хочуть прикрити цю податкову шпарину і пропонують для всіх рівні умови. Для цього хочуть зменшити навантаження на фонд оплати праці. Замість нинішніх 42% податку усі платитимуть 25%. Експерти скептичні. Вони від цього не виграють. Бізнес просто буде перереєструватися в інших країнах і буде там заробляти гроші, сплачувати податки там. А якщо вже й переходити на іншу систему оподаткування, потрібен час для адаптації. Дайте бізнесу так пропрацювати рік-два, щоб бізнес зрозумів, що назад відкату вже не буде. Назад повернути 22% ЄСВ, військовий збір і ПДФО вже держава не збирається. Створили ці умови, бізнес пропрацював в них. Тоді, повірте мені, ФОПи третьої групи порахують і самі підуть. Вони самі зрозуміють, чи їм вигідніше працювати з низьким навантаженням на фонд оплати праці на загальній системі і з податком на виведений капітал, наприклад, чи залишатися на третій групі і платити 5% від обороту. Та поки ці новації лише на рівні ініціативи. Законопроєкт ще навіть не зареєстрували в парламенті. Карина Вакарєва, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер». У Туреччині метуть аномальні хуртовини. В Анталії сніг випав уперше за 29 років. У Стамбулі через негоду зупинився транспорт, скасовуються авіарейси. Як повідомляють у вітчизняному МЗС, зокрема й до нашої країни, дипломати прибувають в аеропорту для надання допомоги українцям, які не можуть вилетіти додому. Працівники нашої дипмісії взаємодіють з адміністрацією литовища та із перевізниками. Ну і наразі все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі. We'll be right back.